А гострий соус є? Свині. Салют, упізнали? Я Ред. З поверненням на пташину землю. Я, звісно ж, досі герой. А цій війні з Леонардом і його свиньми... Я можу попасти. Не видно ні кінця, ні краю. Тупі пернаті. Мабуть, летючі та смердючі завжди будуть ворогами. Вітаю! Я прийшов з миром! Ред, я знаю, що в нас були розбіжності. Та ми відкрили третій острів! Активувати зброю! Вони хочуть знищити нас усіх! І ось найстрашніше! Треба забути про суперечки і працювати разом! Це що, прикол? Ми обрали кожного з вас, бо ви найкращі! З тих, хто знайшовся! Ми маємо бути готові до всього! Ось що мій асистент намагався сказати. Асистент? Це цей асистент? Пусти, чуєш? Ясно, плану немає. Ви з команди 6! Що? Клас! Ну що, народ, погнали! Оце і є суперкоманда, якою я цілодобово готувався. Чесно, я розчарований.